Ну що, ви мене здаєте, будуть держати? Ні, слухайте, Декарт колись сказав, поки то ерго суд. Я вам це зараз поясню. Декарт колись сказав, що поки то ерго суд. Я існую, отже я мислю. А ми написали, що поки то ерго ЄС. Значить що? Мислимо, значить ми в Євросоюзі. Розумієте? У вас такі вуса, я теж такі хочу. Будуть. Ні, ви справді такі симпатичні вуса. Когіто мислю, ерго, значить, ми в Євросоюзі. Бачите, когіто мислю, ерго, значить, Євросоюз. Мислю, значить, Євросоюз. Мислю, значить, Євросоюз. Мислю, значить, так, живий, а значить, Євросоюз. Є, ну, я не знаю, на галіці. Ми тебе також підтримуємо. Тому що кожна людина, котра хоч трошечки думає та розуміє, що краще бути в Євросоюзі. Ну, я не знаю, як вам ще пояснити. Я стараюся вам щось пояснити. Правда, дуже простими термінами. Можна ваш креативний показ? Будь ласка. Ось ми дякуємо. Ось ми дякуємо.